Я запрошую голову Верховної Ради Дмитра Разумкова. Добрий вечір, пане голово. Добрий вечір. Добрий вечір. Отож, в країні ситуація непроста. У нас економіка продовжує падати, коронавірусна епідемія продовжує, на жаль, зростати, війна з порядку денного не знята, і до цього всього 5 вересня накладається початок нової виборчої кампанії. У зв'язку з цим я хотів почати нашу розмову з запитання про те, як працюватиме парламент у цей найближчий час, тому що очевидно, що значна частина депутатів Верховної Ради буде задіяна у передвиборчій кампанії місцевих виборів. І як це вплине на роботу парламенту, і чи зможе тоді парламент виконувати свої прямі функції і зайнятися пріоритетними питаннями? Я ще раз добрий вечір всім, шановні колеги, шановні телеглядачі. Парламент працював і в більш складних умовах. На початку коронавірусу ви бачили, що ми знайшли в собі сили і відкласти політику, і працювати на користь держави. Навколо цієї ідеї об'єднався майже весь політикум, який представлен в стінах Верховної Ради України. Я впевнений, що і зараз все ж таки розуміння тієї відповідальності, яка лежить на парламенті, вона буде привілювати над політичними амбіціями та передвиборчою кампанією. Плюс ми змінимо графік нашої роботи і, скажімо так, два останні тижні перед виборами і тиждень після це буде робота в регіонах, а в вересні і на початку жовтня ми попрацюємо в пленарному режимі, розглянемо більшу частину тих законопроєктів, які запропоновані, і тим планом, який намічений Верховною Радою України, про це з цим погоджуються представники різних депутатських фракцій та груп. Я розумію, що починаючи навіть не з 5 вересня, а з завтрашнього дня, політики буде більше. Це теж реалії Верховної Ради, і не лише Верховної Ради, а й держави в цілому, тому що місцеві вибори будуть відкладати свій відбиток і на риторику, і на підходи, які будуть відбуватися при прийнятті тих чи інших рішень Верховної Ради України. Однак те, що буде пов'язано з життєдіяльністю, те, що буде пов'язано з боротьбою з коронавірусом і з іншими питаннями, які будуть стояти на порядку денному Верховної Ради України, я сподіваюся, депутати будуть готові працювати на користь українського народу. Зрозуміло. І на продовження місцевих виборів. 25 жовтня вони відбудуться. І згідно з постановою Верховної Ради стосовно цього, вони відбудуться на всій території України, окрім неконтрольованих територій. Це окрема постанова парламенту є. Але у серпні до Верховної Ради надійшов лист від Леоніда Кравчука, голови української делегації в тристоронній контактній групі, де він просить внести зміни у цю постанову. Наскільки розумію я і більшість політичних експертів, цей лист продиктований вимогами росіян провести одночасно з місцевими виборами і вибори в окупованих районах Донецької і Луганської області. Отож, що ви скажете з цього приводу? Чи буде парламент розглядати нові якісь зміни у свою постанову про місцеві вибори? Станом на сьогодні є також ще заява Вітольда Фокіна. Вона в деякій мірі навіть розширює ту позицію, яка була зазначена. Вона інша, на мій погляд, кардинально інша, але все ж таки і там вона зроблена представником України в тристоронній контактній групі. Щодо тих заяв, які пролунали. Перш за все, Верховна Рада України повинна оголосити вибори не пізніше, як за 90 днів до їх початку, до того, як вони відбудуться. Тобто строки, коли це зробила Верховна Рада України, повністю відповідають законам, які регулюють виборче законодавство. І станом на сьогодні внести зміни в цю постанову – це фактично втрутитись в процес, який вже розпочався. І це буде порушення того законодавства, яке було прийнято Верховною Радою України. Тому внесення будь-яких змін до тієї постанови фактично може трактуватися як те, що вибори будуть поставлені під сумнів або зірвані на іншій території держави. Я думаю, що на це Верховна Рада не зможе піти, враховуючи ту соціальну та політичну відповідальність, яка лежить на Верховній Раді України. Це раз. Два. Конституцією України чітко визначені суб'єкти, які можуть бути
ініціаторами законодавчих ініціатив, вибачте за тавтологію. І серед них, на жаль чи на щастя, немає представників тристоронньої контактної групи. Це президент, це Кабінет міністрів України, це Верховна Рада України. Станом на сьогодні жодного документу, який був би в якості змін до проєкту постанови про зміни до будь-якої постанови, про яку ви говорили, немає. І я не впевнений, що найближчим часом вони з'являться. Були проведені зустрічі на рівні комітету. Туди були запрошені представники і депутатського корпусу, і, наскільки мені відомо, був Офіс президента, були представники тристоронньої контактної групи, інші особи зацікавлені, і заслуховували позицію Леоніда Макарича Кравчука, і була прийнята ряд рішень для того, щоб на яких площадках повинні пройти додаткові дискусії щодо його позиції, яка була озвучена. В тому числі в рамках роботи однієї з тимчасових спеціальних комісій, пов'язаних з регулюванням ситуації, в тому числі на сході нашої держави. Є інший важливий аспект, це аспект, пов'язаний з другою частиною. Це те, що особисто я думаю, що багато з наших народних депутатів мене в цьому підтримують, що вибори треба проводити там, де це можливо. І до цього ми маємо прикласти максимум зусиль. А там, де це неможливо, то це треба відверто говорити, що це неможливо. І жодні вибори не можуть коштувати життя, здоров'я наших громадян. І будь-які вибори повинні відбутися за законодавством України, з вільним доступом всіх політичних партій та сил, які законно діють на території нашої держави, з вільною агітацією. І це повинні бути вибори. Вибори, а не призначення тих чи інших осіб на відповідні обрані посади. І остання позиція, я зараз завершу, остання позиція – це позиція того, що я розумію, що для деяких людей це піар. Але якщо лунають такі пропозиції, як і такі висловлювання, що якщо Верховна Рада не змінить постанову, то вона начебто не хоче миру на Донбасі. Я думаю, що Верховна Рада точно хоче миру на Донбасі. Все, що буде залежати від Верховної Ради, вона буде робити виключно в інтересах нашої держави. А всі, хто намагається на цьому створити політичний піар, то вони можуть спочатку запропонувати чіткий план дій, алгоритм, а після цього можуть поїхати і забезпечити проведення таких виборів. Або, принаймні, створити умови для їх проведення. Дякую. Дякую. Запитання пані Айвазовської. Якщо можна, спочатку коментар, тому що ми в цій студії бачилися якраз під час зустрічі на рівні лідерів Нормандської четвірки, і мова йшла про те, що у парламент буде дано пас для дискусії щодо законодавства про реінтеграцію Донбасу в частині, в тому числі, виконання мінських домовленостей. Мені здається, якби пан Фокін не посилався на власну думку, а на продукт діяльності парламенту в частині, наприклад, питання перехідного і юстиції, і правосуддя, то не було б двотрактувань, кого ми амністуємо, кого ні. Тому що в питанні перехідного правосуддя важливо і тій стороні розуміти, хто не підпадає 100% під амністію, якщо їх це не влаштовує, вони виїжджають з території України, і їх ніхто не може дістати, ну, принаймні, в короткотерміновій перспективі. Тому у мене особисто дуже наполегливе побажання, принаймні, з експертного громадського сектору, є організації, які працюють в темі прохідного правосуддя. Це не така сенситивна тема сьогодні, як вибори на окупованій території. І дискутувати на майданчику парламенту на цю тему необхідно вже, для того, щоб не було симулякрів, дискусії з боку представників України, які прізвища їхні не були, або які візії реінтеграції вони не носили. Але в мене питання зараз дуже практичне щодо 25 жовтня. А саме, в нас є 18 громад в Луганській і Донецькій області, в яких вибори не будуть проведені. Тому що процедура, яка була визначена в 2014-2015 році, ад-хок визначала те, що є військово-цивільні адміністрації, вони готують аналітику, на основі неї Центральна виборча комісія формально приймає рішення, де вибори не можна проводити. Якщо ви ознайомитесь з документами, висновками ВЦА, ви побачите, що там немає жодних фактів, аргументів. Там просто написано, на цих дільницях вибори провести неможливо.
неможливо, чому неможливо, в зв'язку з чим, хто це визначив. Є якась посадова особа середньої ланки, яка визначила, що вибори не можна провести там, де вони були в 2015 році, де обирали президента в 2019 році, де обирала парламент минулого року. Отже, чи є політична воля в парламенті все ж таки включити певний парламентський контроль за питаннями, які часто несуть абсолютно політично заангажовану формулювання щодо рішень, де ми вибори проводимо, де ні. У нас Луганська область, Сєвєродонецьк і Лисичанськ, по суті, політичні центри Луганської області не окупованої, сьогодні не матиме місцевого самоврядування, тому що є конфлікт інтересів. ВЦА, яка подає, начебто, висновки, яких немає, тому що за ними немає документів, навіть з грифом «секретно» або «таємно», і на основі яких приймає рішення Центральна виборча комісія. На жаль, це порушення Конституції. Дякую. На мою персональну думку, парламент має визначити формули, чітку критерії, індикатори того, де ми вибори проводимо, де ні, на підконтрольній уряду території. Тільки тоді будемо говорити про непідконтрольні. Дякую, Ольга, за запитання. Сьогодні є присутній Олександр Сергійович Корнієнко, він представник профільного комітету. І якщо ми говоримо, тут є фракція «Голос», саме Рахманін Сергій Іванович є керівником тимчасової спеціальної комісії, про яку я сьогодні згадував. Я думаю, що вони якраз і будуть готові теж долучитися до цього процесу. Моя позиція, вона вже була теж озвучена, що якщо ми можемо провести вибори, то треба це робити. Якщо не можемо, треба дійсно пояснити, чому ми не можемо. І насправді, дивлячись сьогодні на позицію Центральної виборчої комісії, ми не виключаємо, що по деяким аспектам їх позиція також може бути змінена. Щодо змін до законодавства і визначення більш чіткого критерію, ну, я б хотів вам зараз сказати, що да, ми це зможемо зробити, але об'єктивно, враховуючи той проміжок часу, який в нас є, розглянути і прийняти законопроект відповідний, щоб він став законом і вступив в силу, ну, майже нереально. Тому, виходячи з тих тієї ситуації, яка є сьогодні, я не впевнений, що ми як парламент в цьому плані зможемо повністю врегулювати це питання. Однак я впевнений, що народні депутати будуть звертатися до Центральної виборчої комісії, щоб вони і дали свої пояснення, і в подальшій своїй роботі приймали відповідні рішення, виходячи з інтересів, в першу чергу, тих громадян, які живуть на цій території. Дякую. Є запитання від пана Щербини. Добрий вечір. Добрий вечір. Маю до вас наступне питання. На фоні ситуації з коронавірусом, судячи з новин, які приходять з регіонів, у нас відбувається така собі стихійна децентралізація, коли місцеві адміністрації, місцева влада сприймає постанови Кабінету міністрів, центральної виконавчої влади, ну, в кращому випадку, як інформацію до роздумів. В гіршому випадку вона ледь не закликає йти на протести проти карантину, ще чогось, оголошує дитячі канікули і все інше. Скажіть, будь ласка, виконавча влада підзвітна є вам, парламенту. Що ви з цією ситуацією будете робити? Та чи не є це достатньою підставою для того, щоб провести кадрові зміни в уряді, враховуючи те, що, ну, м'яко кажучи, очевидно, що для місцевої влади постанови уряду, ну, є таким собі аргументом. Можливо, треба щось уже змінювати? І яку відповідь може дати парламент на цю ситуацію, яка складається в регіонах? Я думаю, що якщо ми підходимо виключно з питання, кого змінити перед виборами, це не вплине глобально на відносини між представниками центральної влади та представниками місцевої влади і на їх сприйняття тих чи інших постанов. Тому що це повинен бути постійний комунікаційний процес. І саме це буде давати змогу ефективно співпрацювати різним гілкам і вертикалям. Тому що, знаходячись на центральному рівні, не завжди адекватно можна сприймати ті чи інші процеси, які є на місцях. І, наприклад, регіональні відрядження, які є і у мене, і у багатьох народних депутатів, вони дають можливість побачити, а іноді вирішити безпосередньо питання, які є на місцевому рівні. І якщо ми говоримо про позицію парламенту, ми відновили роботу консультативної ради при Верховній Раді України, де будуть працювати і працюють зараз представники різних асоціацій, обласних місцевих рад,
Асоціації міст України, сільських, селищних і так званої асоціації ОТГ. Я думаю, що це буде ефективний майданчик для узгодження позицій. Я розумію, що ми не зможемо врегулювати всі питання, особливо пов'язані з діяльністю уряду, але ми провели одну таку велику зустріч на Раду, і на рівні комітету була створена робоча група, яка зараз буде працювати і працює на постійній основі. Я також розумію, що під час виборів це буде трохи вносити дисбаланс у роботу цієї підгрупи, але тим не менш, я впевнений, що і депутати, які працюють на місцях, вони дуже часто мають гарні відносини з представниками місцевої влади і зможуть оперативно реагувати. В тому числі доносити позицію місцевих, ну скажімо так, представників місцевої влади до Кабінету міністрів України. Якщо дозволите коротке уточнення, знову ж таки, з питання карантину. Ми в кінці минулого тижня Конституційний суд визнав окремі положення введених, знову ж таки, виконавчою владою обмежень не такими, що не відповідають Конституції. Чи будуть якісь висновки, чи будуть, грубо кажучи, шукати крайніх, враховуючи це рішення Конституційного суду? Ну, хто ж порушив цю Конституцію, на думку КС? Ну, це більше, мабуть, відноситься питання до Кабінету міністрів України. Саме вони запроваджували постанови і розпорядження Кабінету міністрів України. Якщо ми говоримо про пошук винних, ну, це буде теж не зовсім коректно, тому що в тих умовах, в яких діяла і Верховна Рада України, і Кабінет міністрів України, і Офіс президента, до цього не доводилось працювати жодній владі, не лише в Україні, а, мабуть, у світі. Як показує практика, на початку боротьби з коронавірусом всі відпрацювали більш-менш достатньо ефективно. Хтось краще, хтось трошки гірше, але всі зробили ті першочергові кроки, які не дозволили розвиватися епідемії, так як вона розвивалася в Іспанії, в Італії, в багатьох інших державах світу і Європи в тому числі. Тому я думаю, що тут не варто шукати винних, тут треба взяти до уваги і більше не робити тих помилок, які були зроблені. Дякую. Дякую, пан Шабунін. Пане голово, українській історії парламент переважно відігравав в критичні моменти таку, знаєте, роль рятівника. Це, мабуть, перше скликання, коли депутати парламенту, не весь поки парламент, кидає країну в цю кризу. Ну, наприклад, депутати, частина «Слуг народу» разом з ОПЗЖ, групою Медведчука, і групою Авакова торпедує Конституційний суд поданнями проти дуже важливих для нас законів, для всієї країни. Антикорупційне бюро розглядається в вересні. Це, окрім рішення, яке вже було, антикорупційний суд, декларування електронне, закон про захист прав вкладчиків фізичних особ в банки. Це ті закони, які є базовими для співпраці України з Європейським Союзом, в тому числі безвізового режиму, МВФ, макрофін Європейського Союзу, допомоги Світового банку. І Конституційний суд, очевидно, підігрує цим депутатам. Мені важко з повагою до суда ставитися, коли на плівках НАБУ судді ОАСКу говорять, ну ті судді, які називаються політичними шльондрами, говорять, що судді КСУ у нас в руках. Я розумію, що це трошки виходить за ваші повноваження. Но як ви, як голова Ради, будете хоча б пробувати втихомирити оцю вакханалію, яка відбувається всередині парламенту? Дивіться, якщо ми говоримо про звернення народних депутатів до Конституційного суду, це передбачено саме Конституцією України, і ця можливість є однією з дарованих Конституцією можливостей депутатської діяльності. Нам це може подобатись, не подобатись, але це змінити можна лише змінами до Конституції. Я впевнений, що цього не відбудеться. Ну, я відверто вам кажу.
Якщо ми говоримо про позицію Конституційного суду, мені важко її коментувати, тому що завтра мене звинувачать в тиску на шановний суд. Я впевнений, що всі рішення, які має ухвалювати Конституційний суд України, вони мають і будуть направлені на захист інтересів Конституції, тому що він єдиний, хто може тлумачити Конституцію, і будуть направлені на захист інтересів громадян України і держави в цілому. Щодо позиції Верховної Ради, є представник Верховної Ради України в Конституційному суді України, і я впевнений, що Ольга Володимирівна Совгиря буде займати завжди державницьку позицію. Це єдиний механізм, яким ми можемо користуватися, як Верховна Рада України, відстоюючи позицію Верховної Ради України під час розгляду тих чи інших питань в Конституційному суді України. Пане голово, але рішення КСУ потім будуть нашою спільною, в першу чергу, вашою проблемою. Конкретне питання. Рішення КСУ по неконституційності указу Порошенка про призначення Ситника. Ця ситуація в тупіку. Єдиний, хто може розв'язати, Верховна Рада України. От яким у мене, чином? Змінивши закон. Дивіться, зміна закону не впливає на прийнятий... Чи як ви бачите цю ситуацію? Зміна закону, на жаль чи нещастя, не може повпливати на той чи інший указ президента, тому що, на щастя, президент не є підзвітним Верховній Раді в форматі прийняття указів. Щодо конституційності або неконституційності рішень будь-яких гілок влади, рішення приймає виключно Конституційний суд. І це не означає прийняття або зміни до діючого законодавства. Пане голово, ви не праві. Тому що закон наділяє право президента підписувати підсумки конкурсу і призначати директора НАБУ. КСУ визнав, що цього права президент не має. Тільки парламент може змінити закон. Тому так. Ви єдиний орган, який але може цю проблему вирішити. Але це не пов'язано з рішенням щодо указу. Це пов'язано з змінами до законодавства, які виникли у зв'язку з прийняттям відповідного рішення Конституційним судом України. Тобто Ситник – директор? Дивіться, я буду виходити з того, що вирішив Конституційний суд України. Станом на сьогодні Конституційний суд України визнав вищезазначений вами указ таким, який не відповідає Конституції України. Так? Так. Саме з цього я і виходжу. Якщо ми говоримо про зміни до законодавства, станом на сьогодні жодних ініціатив щодо змін законодавства по НАБУ у зв'язку з відповідним рішенням Конституційного суду в Верховній Раді України поки що немає. Будуть такі ініціативи, обов'язково будемо розглядати. Зрозуміло. Пані Кіра Рудик. Дуже дякую за вашу відповідь по виборам на Донбасі. Я б хотіла все-таки повернутися до цього питання. І мене персонально, і членів нашої партії обурили ці вислови таких так званих нових облич і Фокіна і Кравчука. І питання два. Перше, чому люди, які представляють Україну, говорять те, що зараз вигідно Росії, те, що хоче чути Росія, яким чином ми будемо їх змінювати? А друге, це яка ваша персональна позиція і чому ми не чуємо позицію президента з цього питання? Моя персональна позиція, я думаю, що я на неї вже відповів. Я вважаю, що бросатися такими висказуваннями, щонайменш небезпечно для держави. Якщо ми говоримо про позицію президента, ми бачили сьогодні заяву, на щастя, тому що ми говорили про те, що важливо було почути позицію Офісу президента, тому що саме Офіс президента і безпосередньо керівник Офісу президента Андрій Борисович Єрмак відповідає за діяльність як нормандського формату, підготовки нормандських зустрічей, спілкування і нарад на рівні радників, так і курує напрямок мінських перемовин, в тому числі тристоронньої контактної групи. Ми побачили позицію і Офісу президента, і керівника Офісу президента, що це особиста позиція Вітольда Фокіна. І я вважаю, що це абсолютно правильна заява, і вона відповідає, в першу чергу, інтересам держави. Якщо ми говоримо про
Зміни, я думаю, що це все ж таки залишається зоною відповідальності президента України. Якщо будуть такі рішення прийняті, ми їх обов'язково побачимо. Щодо представників парламенту, які працюють в Верховній Раді України, наших з вами колег, я не бачив від жодного з них заяв, які підтримували позицію Фокіна. Я задоволений, що цього не відбулося. Дякую. Дякую, пане Разумков, за те, що знайшли час відповісти на наші запитання. Вам плідної сесії. Дякую. І результативних нам рішень. Плідної сесії. Нам.